думаю, що все, що стається в нашому житті, то є з волі Божої. І те, що я, будучи ще студенткою, часто їздила в паломництво по монастирях. І якщо ви знаєте, у монастирях є така форма послуху, як допомога або на кухні, або допомога по господарству, або випікання просфор. І мені завжди подобалася ця справа, і я навіть приходила туди в просфорню, коли жила в монастирях. Мені подобалася ця справа, але я якось ніколи не думала, що сама цим буду займатися. Якось років два назад, напевно, із своєю доброю подругою, дружиною отця Миколая Галитюка, ми вирішили піти до нашої доброї знайомої, пані Надії Глухій, Івано-Франківську, і подивитися, як саме відбувається процес печіння просфор. Моя подруга хотіла навчитись випікати просфори, а я йшла просто поглянути сам процес. І, власне, я дуже добре знала цю пані Надію Глухій, тому що вона часто приходила в собор Покрови Пресвятої Богородиці, я була часто в тому соборі на богослуженнях, і я купляла також просфори в неї для нашого храму у моєму рідному селі Підмихайля. І так, власне, звідти я знала цю жіночку. І побачила цей процес, він мене дуже зацікавив, я хотіла попробувати сама пекти просфори. Але коли спекла один, другий, третій раз, мені нічого не вдалося, я вирішила, що це не моя справа і думала, що я закину цю справу. Але коли почався карантин, наш місцевий священник, мій духівник, митрофорний протоїрей Богдан Челядин, попросив мене, чи я можу попробувати спекти просфори. Я, власне, попробувала, і мені вдалося досить гарно. І від того часу я полюбила цю справу, вона стала для мене такою справою, як сьогодні модно казати, хобі. Я бачу, що я отримую від цього задоволення, і, власне, люблю цю справу. Взагалі, просфора – це є богослужбовий хліб, і до цього завжди треба ставитися дуже відповідально, тому що, власне, з просфори витягається ангелець на літургії, і, власне, з просфори ми причащаємося тіла і крові Господніх, тому що під час перетворення дарів з просфори, з хліба, частинка стає тілом і Христовим, а вино, яке є в чаші, кров'ю Христовою. Звичайно, що важливість просфори надзвичайна, і для цього також є певні церковні канони, як випікати просфори, в яких умовах. Але, власне, сьогодні ми маємо тільки воскресні просфори і можемо їх побачити, але коли я печу на літургію просфори, то використовуються просфори із печаткою «Ісус Христос Ніка». Тобто з цих просфор витягається частинка агнець і витягаються частинки за здоров'я і за упокій тих людей, які подають записки на богослужіння. Артос в перекладі означає «просфора всеціла», а з... якщо брати так глибоко, це хліб вічного життя, називають артос. І артос навіть у ті хвилини, коли люди хворіють, він заміняє причастя. Тобто, якщо людина в передсмертному стані і в неї немає змоги звернутися до священнослужителя за причастям, вона може спожити артос. В чому відмінність між артосом і просфорою? Власне, відмінність полягає в тому, що просфори освячуються на всенощному богослужінні і використовується на літургії. Артос вже використовується під час пасхальних свят, його печуть тільки раз у році, і він всю світлу седмицю стоїть на середині храму як символ воскреслого Христа, як символ вічного життя, і потім роздається в Фомину неділю віруючим. Також у День Воскресіння на літургії зачитується спеціальна молитва на освячення артоса, і, власне, він є символом воскреслого Христа. Один із святителів, святий Кирило, у своїй проповіді на Фомину неділю говорив такі слова, що стосуються артоса, і я хочу їх зацитувати. Як євреї із Єгипту по пустелі несли на своїх головах опрісноки, доки не перейшли Червоного моря, і тоді, поставивши хліб Богу, розділили його між всіма. І всі, хто їв, були здорові і страшні для ворогів. Так і ми, спасені воскресним Христом Владикою, від рабства звільнені від диявола, виносимо з дня Воскресіння Христового священний хліб, артос, який
протягом цілого тижня стоїть на середині храму. І нарешті, посвятивши цей хліб Богу, споживаємо від нього і зберігаємо його на здоров'я і тілам, і душам нашим. Тобто сила Артоса є дуже великою, тому що коли його розрізають, перед тим ще читається спеціальна молитва, і власне люди споживають його навіть наше серце, прирівнюючи до святого причастя. Перед початком просфор треба обов'язково помолитися, тому що власне просфори не вдадуться. Важливою ще умовою, ну це відповідно до стану здоров'я, але важливою умовою є також дотримання посту напередодні того дня, коли ти будеш пекти просфори, і бажано світлі думки. Ну і звичайно, думки, як і в кожної людини, вони завжди є і присутні, і ми ведемо з ними якусь боротьбу. І тому церква встановила такий канон молитви під час випікання просфор. Коли я починаю випікати просфори, я читаю звичайні вступні молитви, обов'язково Царю Небесний, Отче наш, Богородице Діво, символ віри і помилуй мене Боже. А також під час того, коли вже замішую тісто, я часто люблю собі включати на телефоні в MP3 режимі або акафіст до Христа або до Богородиці. Зараз у час Великого посту то включаю акафіст до страстей Христових. І, власне, під час цих молитв вони створюють відповідний настрій, відповідно, і сам процес стає набагато легшим і приємнішим. Ну, слово «викинути» тут трохи не підійде, тому що все ж таки це є святиня, і їх, кажуть, можна пустити на воду. Але це давній звичай церкви, і якщо зараз взяти наш екологічний стан річок, тому що якщо випустити на воду, чому випускають на воду? Тому що їх мають спожити риби. Але оскільки в нас зараз такий стан річок, що в них і риб не дуже побачиш, тому якщо викинути на воду, воно буде просто пливати по річці, то відповідно це є гріх перед Богом і власне це є дуже небезпечно. Тому просфору власне добре спожити одразу. Взагалі для просфор є такі спеціальні мішечки, де зберігаються просфори. От в мене є така скрабничка. І тут зберігаються просфори. Коли їх одразу нарізати в сухому такому стані, то вони довгий час зберігаються. Якщо просфору не засушити, а просто поставити в кульок, навіть якщо зберігати в серветці паперовій, вона буде зберігатися. Якщо поставити в кульок, вона зацвіте або відповідно як і хліб, тому що це є природній матеріал. Тому, коли вже просфора зіпсулася, є вже такий допуск, ну так сталося, на жаль, чи з нашої вини, чи не з нашої, то бажано спалити, але щоб цей попіл не був десь також на мусорі. Тому це і ціла процедура. Якщо просфора зіпсулась, то краще звернутися до церкви, і священники знають, що з цим зробити. Коли відбувається перетворення дарів, і, власне, витягаються частички з просфори, це вже читаються відповідні молитви, відбувається власне перетворення дарів в тіло і кров Христові. Артос – це є лише символ Христа воскреслого, і на знак цього ми споживаємо його, але він ніякому разі не є причастям. Тобто він може замінити причастя в людини, яка в передсмертному стані і не має змоги приступити до причастя або прийняти сповідь. Але якщо брати в такому більш детальному обґрунтуванні, то Артос, він, власне, не є причастям. Він є святиною, яка символізує нам воскреслого Христа. Так, звичайно, може. Взагалі, я знаю, є багато храмів, які просто реалізують просфори для того, що люди собі купляють і споживають. Але є відмінність між тою просфорою, яку людина в мене купляє і просто сама споживає, і між тою просфорою, яку роздають у храмі. Тому що я просто печу ці просфори, так, з молитвою, все, але вони не те, що не мають тієї сили. Сила, звичайно, в нашій вірі, в нашому сприйнятті, але вони не є до кінця такими благословенними, як ті просфори, які залишаються після літургії. Бо якщо у вас колись була нагода бачити, коли священник виймає копієм частички з просфори, тут залишаються такі виїмки. А решту частинка просфорки залишається. То така просфора, вона фактично є вже з літургії, вона є з молитвою, і таку просфору люди намагаються все
більше собі придбати, чим просфору звичайно. Але будь-яка людина може собі придбати. От Артос, він є більше справді для церкви використовується, тому в нас, християн, є Пасха. Пасха є солодка, там вже даються різні інгредієнти, і молоко, і масло, щоб вона була смачна. А от Артос, він є пісний. Тобто він так само, як і просфори. Просто просфора є маленького розміру, а Артос більших розмірів, на яких теж ставиться печатка, але печатка Воскресіння Христового або печатка Христа, але без розп'яття, тому що, власне, Воскресіння є перемогою над злом, над смертю, і, власне, цей Артос, він є символом нашої перемоги, нашого вічного життя. То в нашій традиції українській вже так віддавна, що Пасха має мати більше інгредієнтів, має бути смачною, а відповідно Артос – це буде пісний хліб, бо Артос – інгредієнти – це вода, мука і дріжджі, і трішки солі. А власне, якщо ми привикли кожного року споживати Пасху солодку, таку як калач чи з різними цукатами, зараз бачу досить багато нових рецептів, і відповідно, що воно не буде мати того смаку. Але ще часто я навіть бачила, що люди випікають ягнята великодні, вони також мають такий прісний смак, але є символом того небесного агнця, який віддав своє життя заради спасіння людства.